Це був офіс на Великій Житомирській, 19В, здається, чи 16В. Там знаходилася будівельна фірма «Єдітепе». Це та фірма, яка будувала нове Межгір'я, цей величезний комплекс в Конча-Заспі. Я вважаю, що цей комплекс Юрій Іванющенко будував для старшого сина Януковича. У мене є для цього докази. До речі, в тому офісі, коли там от поклали ми цих молодиків на підлогу, в головному кабінеті на столі лежав пакет документів, зокрема про те, що... Постанова Кабміну про відкриття, про створення фонду для фінансування головної резиденції, для фінансування будівництва головної резиденції президента України. Оце лежало в офісі в фірмі «Єдітепе», яке будує Нове Межгір'я. І, до речі, нещодавно я була там на місці. Це Нове Межгір'я продовжує будуватися, і кришують знову такі ті самі тітушки.